Вітаю! Сьогодні 8 листопада і це мій корисний сніданок. На сніданок у мене є ось така курка з грилю. Але ж я вирішила, що ось цієї їди мені не вистачить. Тому ще щось приготую. А саме бутерброди з авокадо. Бо нас вчора пригостили ось таким чудовим хлібом. Запашним. Такий чудовий, чудовий хліб. А я хліб вже мало вживаю. Сьогодні будемо вживати хліб. Так. Але ж я розрізала авокадо, і воно ще трошки зеленувате. Не дуже. Не дуже масляне, так? Зазвичай я просто роблю на хліб, намощую масло і авокадо лимоном. Поливаємо, і все, готове. А сьогодні я зроблю пасту таку авокадну. Було таке. Так, авокадо не дуже, не дуже. Дозрів. Робимо. Я взяла ще шпінат. Вже трошки перемолола, додала сіль. І додаю авокадо. Наше тверденьке. Ну, не дозріле. Так, авокадо. 1,5 штучки. Лимонний сік. Так. І масло. Вершкове масло. А не обов'язково додавати слово вершкове, бо в українській мові все інше – це вже олійки. Олія. Так. Вау! Сніданок готов. Я випиваю чайну ложку чорного тміну. Навіщо? Для профілактики. Профілактики різних захворювань. Дуже раджу перечитати про чорний тмін. Це просто казкова така речовина. Можна вживати і насіннячки чорного тміну, але ж це важче. Дехто так і роблять. Змощують хліб маслом і посипають насіннями. І так вживають. Так що, якщо ви не придбаєте масла, можна просто насіннячки чорного тміну вживати. Так. Вау! Смачно! Чорний тмін. І розігріла свою страву. Ось така у мене паста вийшла. Паста. Ми придбали шпинат і не вживаємо. Раніше частіше робили смузі, а зараз і хочеться зелені більше їсти. І вже так прохолодно, смузі вже не дуже хочеться. Тому ось така гарна порада, так? Вживати зелень ось в таких пастах. Все, буду снідати. Але ж не забувайте дякувати. Якщо ви не вірите в Бога, дякуйте всім, хто працював над їжею. Дякуйте, хто заробив. Ну, якщо ви самі заробили, дякуйте, щоб вам приготували. І це подяка, це дуже така сила. Я не знаю, як це діє, але ж дякувати потрібно. Так. А це я перець пододала. Так, ви ж знаєте,
що перець дуже корисне. Тому у мене суперстрава. Слина виділяється неймовірно. Тому смачного вам і мені буду з'їдати. А покуштувати при вас, так? Ну, я не могла, бо дійсно дуже слина виділялась, то я трошки з'їла, але ж слина не перестала виділятися. Так. І це дуже гарно. Не потрібно сідати їсти, поки ви ще не голодні. Так. Але ж я все одно спробую. Смачно. Так смачно, аж можна язика проковтнути, якщо буду балакати. Вау. Смачного вам і мені буду снідати. Мабуть, я те вже казала. Ну, не можу. Не знаю, що вам сказати. Ну, ми ж готуємо однаково, так? Але ж ось додала шпінат і зовсім інший смак. М'якший такий. Вау! Бутерброди вийшли просто чудові. Раджу вам так готувати. Корисні були? Так, корисні. А зараз я все ж приготую солодку страву. І вона буде неймовірно корисна. Неймовірно. Так що все по черзі. Потрібні фрукти. Фрукти любі, які у вас є. Це ківі у мене жовтеньке. Це апельсини, котрі ніхто не хоче вживати. В салаті зараз будуть вживати. І банан. До речі, гранат чомусь теж ніхто не хоче вживати. Я купую і сама не їм. Треба заставляти себе, бо це суперплід. Добре, сьогодні не про гранат, а про ось цю добавку. Баобаб. Яблука баобаба. Будемо порошок додавати. Так що я чищу і ріжу ось це. Порізала те, що я казала, а ще додала яблучко. Так. Перемішуємо. І додаю порошок яблука. Тільки не звичайне яблуко, а баобаба яблука. Я вже вживала разом з смузі. Ось такий порошочок. Дуже сподобалось в смузі. А зараз додаю сюди. І його доволі багато можна додавати. Можна перечитати. 3 чайні ложки можна одразу вживати. Ну, не знаю. Я ось так притрусила. Мабуть, трошки ще. Ось так. Перемішую. І будемо вживати. Корисне. Що корисного у цьому продукті? Я виписала для вас. Видно або ні? B6. 100 грамів цього порошку. B6. 121% від добової норми. Вітамін С. 191%. Заліза. 47%, ПП – 100%, калій – 88%, кальцій – 34%, магній – 40%. Дуже корисно, так? Особливо ось тут ПП, вітамін С, В6. Ви ж всі знаєте, якщо для серця
магній вам приписують, то обов'язково з B6. Ось так. Якщо судини у вас чогось негарні, то що виписують? Калій. Калій. А якщо кальцій потрібно, кальцій, так, то я вам одразу скажу, що кальцій не засвоюється без калію. Так що, хто п'є кальцій, обов'язково зелень вживайте. В зелені багато калію. Так що калій, кальцій, оце потрібно одразу. А тут все є і потрібно вживати. Добре. Я поїла, але ж мене все одно виділяється слина, бо я бачу таку смакоту. Так, я все ж насиплю собі. Це ще не все, я ще собі заправку зроблю. О, який аромат! Ви не уявляєте? Ой, смакота. Ось так. І я ще собі додаю молоко кокосове. Гарнесеньке кокосове молоко. Це банка не з-под молока. Ви ж знаєте, якщо відкрили жестяне, потрібно обов'язково переліти. Обов'язково. Бо їжа не дасть вам користі, якщо буде стояти в жестяної банки. Ось так. Хочу скуштувати, але ж я хочу вам саме головне, що я хотіла сьогодні сказати. Ось у цьому продукції, да, багато ПП. Що таке ПП? ПП незрозуміле, якого багато. ПП це дуже потрібно нам. Дуже потрібне. Якщо не вистачає ПП, то це бувають проблеми. Але ж що лікують? До речі, одразу скажу, ПП це нікотинова кислота. Якщо у когось нікотинової кислоти не вистачає, це великі проблеми бувають. Так, я повторююсь. Але ж що і для чого? Для чого використовувати це ПП, нікотинову кислоту? Покращується мозговий кровообіг. Усувається ускладнення цукрового діабету. І усувається захворювання нижніх кінцівок. Так, мабуть, хто знає такі тяжкі хвороби вже, облітеруючі Телефон, як завжди, перериває мою розмову. Так, якось я справлюсь з телефоном. Мабуть, придбаю новий. А поки продовжую. Ось ці всі назви такі я не полюбляю і не знаю їх. Ну, я хочу не знати, але ж ми всі чули такі страшні назви хвороб. Так. Ендотреїд, облітеруючи. Так, вживайте потрібні продукти, у котрих є вітамін ПП, і не буде проблем. А взагалі ПП поліпшує клітинне дихання. І клітинне дихання у всьому організмі. Так. Так що раджу. Вам такий продукт придбати. Хто скаже, не знаю, у нас через інтернет зараз купити все можна. Все. Як у тому фільмі казали, а в Греції то є, а то є, в Греції все є. Так що зараз в інтернеті все є. Так, якась важна така тема, а я швидко розмовляю, швидко кажу, бо потрібно ж. Не тільки самому, потрібно ще й дітям їсти, приготувати щось смачненьке. Так, а я ж при вас хочу покуштувати, що це за чудо запашне. Яка смакота! Вау!
які нові відчуття. Це супер. Не знаю, із-за порошка або із-за смачно. Слина продовжує виділятися. Боже, яка смакота. Завдяки молоку кокосовому, я думаю, завдяки всьому. І апельсин, і ківі, і порошок. Щось неймовірне. Добре, не буду вас дратувати. Придбайте такий порошок, і ви будете здорові. Профілактика – це головне. Ходіть здорові.